Як ви оцінюєте останнє рішення РНБО щодо припинення постачання вантажів і транспортного сполучення з Орло? Рішення правильне, але, по-перше, воно є надзвичайно запізнілим, по-друге, сумніваюся в юридичній його площині і можливості його виконання, бо треба це на законодавчому рівні закріплювати. Зрештою, я впевнений, що влада пішла на таке рішення від РНБО, тому що в будь-який момент їй буде зручно його відкоригувати на власну користь, а не на користь національних інтересів української держави. Саме через це, саме цим пояснюється те, що це не в Верховній Раді ухвалюється таке рішення, а ухвалюється просто зараз Радою нацбезпеки і оборони. На які кроки можуть піти далі блокадники, якщо їх рішення РНБО не буде працювати, наприклад, і їх вимоги не дотримуються? Маємо зрозуміти, що блокада окупованих територій та торгівлі з окупованими територіями, з Російською Федерацією, вона є наслідком бездіяльності влади. Ніколи українці не порушували би закону чи не йшли би на радикальні заходи, якби впродовж останніх 3 років нинішня влада хоч трохи дбала про енергетичну незалежність і про те, щоб відстоювати національні інтереси та не мати жодних стосунків з окупантом. На превеликий жаль, українці бачать, що влада бездіє. І виконуючи прямі конституційні норми, вони захищають національні інтереси тими силами, які мають, і в той спосіб, який їм доступний. Тому ми не можемо виключати будь-яких дій. Не обов'язково це мають бути дії, очолювані там 2-3 нардепами. Це можуть бути дії інших громад, інших громадських організацій, політичних партій, просто активістів, які виникнуть по всій Україні. Влада має розуміти, або вона захищає національні інтереси і думає про те, про настрої в суспільстві, або вона має бути готова до того, що суспільство візьме владу в свої руки і буде захищати національні інтереси у спосіб, доступний йому.